Посадити дерево – одне з завдань справжніх чоловіків. Скільком саджанцям подарував життя, пан Віктор не рахує. Головне, знає, як правильно це робити. Досвідом ділиться з молодим поколінням. Глибина не менее 50 сантиметров. Когда дерево, яма выкопана, дерево посажено или как бы сориентировано для посадки, засыпаем его, засыпали половину, смочили водой, досыпали дальше песок, смочили, ну, утром бували, естественно. Ну, и весь принцип, в принципе, сложного ничего нет. Чоловік з радістю підтримав ініціативу учасників громадської організації та допоміг озеленити двір будинку. Хотим исправить положение, что у нас ЖЭК или ЖКВ повырубали, а на место не посадили. Нам раз по первому, кажется, сигналу, по нашей, кажется, просьбе привезли, вон, видите, ребята, целая команда. Чтобы вот такая помощь радостная, она была и не только у нашего дома. Я смотрю, если уже до дома дошли, то я представляю, какие дела эта команда сделает дальше. Успеха им! За Хмельниччину виступають молоді та активні. Вони опиняються поруч, аби допомогти місту стати кращим. Долучаємось до добрих справ, робимо наше місто зеленіше за сприяння народного депутата Сергія Лабазюка. І от сьогодні, у цей прекрасний осінній день, ми знову вийшли на роботи, щоб допомогти нашому місту стати кращим. За ініціативи громадської організації благодійного фонду народного депутата Сергія Лабазюка, у цьому подвір'ї раніше облаштували дитячий майданчик. Жителі будинку радіють, що згодом малеча бігатиме у зеленому садочку. Звісно, приємно. Приємно, коли з зелену вийдеш, душа радується. Коли ламають, серце болить. І ми також долучаємось до доброї справи.